Вітаю, друзі! З нами сьогодні Анастасія Приходько. Це YouTube канал Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Що відбувається зараз на Росії? Запросив я Настю, тому що Настя жила там 7 років, знає, якби трохи про менталітет. І те, що ми зараз бачимо, Путін про якісь там провозглашення, приєднання якихось частин України там говорить. Ну і в них горить і палає. Те, що ми бачимо і на відео, оцей Охлобыстин вийшов на сцену, Машков, Гойдо! Гойда, що це происходит? Вот. І вместе з ним вернулась настоящая русская Украина! Уйни вся! Но это только начало! Отступать, слава Богу! Нам уже опять некуда! И неверно считать, что сейчас происходит противостояние коллективного Запада и России. Нет! Це паніка, Настя, в них. Що відбувається там? Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей? Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир! Ти розумієш, пропаганда, яка працювала 20 років в Російській Федерації на чолі з Володимиром Путіним, вона дає свої такі метастази у виді Охлобыстина, Машкова, Міхалкова, всіх тих інших. Сама оця наволоч, вона є цей центр розповсюдження метастаз по всьому світу. Тому що вони всі вже захворіли, вони хворі, і це, розумієте, мені здається, це така агонія перед смертю, перед тим, що вони відчувають, що вже їм втрачати нічого, весь світ від них відвернувся. І вони вже тепер волі робити те, що їм заманеться, те, що вони захочуть. Це самі ті люди, які виходили на сцени на підтримку Путіна. І сам Путін дозволяє, якщо це все в його рамках, те, що йому подобається. Неугодних, як то кажуть, прибирають. Тому ця вся вакханалія, яка відбувалася на сцені під час оцих всіх документальних історій, не хочу це говорити, ну, це наші території, це там їх божевільні. То це все от, пригадує такий бал сатани, я не знаю, що це. Ну, це крах, це таке моральний розлад душі, це не люди. Та, тому що я бачу, знаєш, те, що відбувається, і от такий крик, знаєш, типу, це їхнє актерське майстерство, знаєш, типу, вони оце заполоняли. Ну, мені, знаєш, оцей Охлобыстин, виступ його, схоже, був з Гітлером. От таке, знаєш, як Гітлер там, Ні-ні-ні, знаєш, і... ні. На полі бою з врагом – це прежде всього боротьба зі своїми гріхами внутрі свого серця. І наше головне сражение нашої священної війни произойде в наших душах. І якщо ми його виграємо, ми виграємо всі остальні сражения. Не порівнюю росіяни з Гітлером, тому що, як це вірно сказати, ну, Гітлер це зовсім інше, а це просто якісь божевольні п'ятки Володимира Путіна. Це такі маленькі ніжки, які бігають по Росії, це такі тявкалки. Да і сам Путін, він же не чоловік, він дуже підіграє, його дуже хоче бути схожим на Гітлера. Але Гітлер зовсім був іншою людиною в плані подачі себе. Путін, його били з дитинства в пітерських дворах. Над ним знущалися. В нього позивний був у розвідці Моль. Ну, не дають такі от позивні і все таке інше за часів КГБ. Не дають такі позивні людям, якщо він був чоловіком. І по ньому видно, що він дуже труслива людина. Навіть коли він з площі, ну так, диктатори, раз, два, ну там було видно. І коли він, ну таке, ну хочеться підійти, ляпнути і сказати, іди зі сцени, повинен хтось вийти інший, який буде заводити толпу. Він розуміє сам, що він вже програє, він розуміє, що він програв цю війну, він бореться проти всього світу, показати, Але який хоче я більше молодець. крові. Але хоче більше крові.
Та він же, напевно, нічого не хоче, але він не може здати назад. Ну, не так Сіманян, пригадуєш, казала, якщо ми дадим задню, то вони не дадуть задню. А якщо не дадуть задню, то ми... Ну, от, розумієш, що в них там в головах. І він не може дати задню, тому він іде вже до кінця. Предлагаю сделать это громко, так, чтобы за тысячи километров они услышали голос Красной площади. Трехкратным «Ура!». Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три! Ура! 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 Який кінець? От це важливо розуміти. Але я вважаю, що вся ця історія з ядерною зброєю – це більше балачки, аніж дійсно якісь поштовхи. Так, до... це правда. І начальник ГУР нас заспокоїв, Кирило Богданов. Він сказав, що найближчим часом точно таких, знаєш, небезпек немає. Тому, знаєш, як Буданов, це така спокійна, виважена людина, і в прогнозах поки він ще не помилявся, знаєш, тому трохи заспокоює з приводу цього. Ну, кінець, що ще може зробити? Я вважаю, що це буде, напевно, як і всі, більшість диктаторів і більшість таких людей закінчили, це або інсценировка вбивства його, і він десь поїде в Аргентину, як свого часу Гітлер. Ти думаєш? Або дійсно буде переворот, і ми будемо дивитися Лебедине озеро, або третє його просто приберуть. Іншого варіанту в нього немає. А ти думаєш, що Лебедине озеро, воно взагалі реальне? Реальне, тому що, чому я поясню, навіть зараз воно реальне. Бо є люди, які, ну, перше коло, друге, третє, там, п'яте, навіть десяте коло, але ті люди є, які розуміють, що на них санкції дуже впливають. Вони там по статистиці олігархи Російської Федерації втратили понад 94 мільярди доларів. Це для них вагома сума, і я думаю, що їм нічого не стоїть, щоб зробити цей переворот заради того, щоб повернутися до нормального життя, до якого вони звикли, тому що вони не хочуть воювати за Путіна. Вони воюють між собою за свої інтереси, олігархату цей весь, вони там самі собі продають, покупають, дітей одягають. Це таке їх життя, але те, що їх примусив так жити Путін, їм це не подобається. Я думаю, нічого їм не вартує зібратися, просто домовитися і вирішити це питання. Так, а ще питання з приводу цих вздригів, да, те, що він референдум ніби там оголошує і так далі. Як думаєш, як це б'є взагалі там по репутації його, те, що, наприклад, він там оголосив там Луганська, там Донецька, Запорізька область, щось там приєднання такого плану, і Збройні Сили України щодня відвоюють наші ж території, так? І тобто оце якби поразка виходить, навіть це вже не те, що українську територію відвоює, це вже якби, як він сказав, за його словами, це як територія РФ, то наскільки це б'є по репутації його і людей, і тих пропагандистів, і так далі. За метр, а у них поселок за поселком. Почему у них сейчас получается лучше? С чем это связано и когда изменится ситуация? Давайте учитывать тот факт, что мы воюем не с украинскими войсками, мы воюем с войсками НАТО. У них огромнейший ресурс, на данный момент превосходящий наш ресурс. Самый основной ресурс – это разведданные. Они буквально в режиме онлайн со спутника смотрят за нашим перемещением, за нашими фортификационными сооружениями. Я тобі так скажу, дивись, VPN вони там скачують, да? Ну такі як Томск, Хабаровськ, Пермь, Шмерьмо, все-все там, Йошкар-Ола, Набережні Челни, то це якраз робота на них, щоб показати якусь звітовність, що вони роблять і куди, бо саме з цих країв вже багатьох відправляють там мобілізацію, там Бурятія, Шмурятія і все таке інше, показати, що от, да, от ми, ваші хлопці не дарма гинуть, от бачите вже Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон. Це більш для нього, ну, це показове безпосередньо для громадян Російської Федерації. Для такого звіту, що він це дійсно робить. Навіщо він це робить? Тому що в нього вибори. Вибори в нього у 2024 році. Йому треба якомога зробити більше всього, щоб утриматися до цього періоду. Тим паче ми знаємо, що у 2023-му стартує президентська кампанія. От, і вона стартує завжди за рік. А якщо я не помиляюсь, то у нього березні місяці в нього вибори.
Тому оцей буде 2023 теж буде дуже показовим і буде дуже складним роком, тому що він буде намагатися працювати саме на свій електорат Російської Федерації і давати якісь на кшталт таких смаколиків, ніби ми там будемо з громадянами обсуждати кордони в Запоріжжі, в Херсоні. Mm-hmm. Отаке, це на той електорат розраховано, не розраховано на світ, бо світ mm-hmm. не визнає це тільки на грамоти. Так. Ніхто mm-hmm. не визнає цих кордонів, навіть його цей поплічник Такаєв, mm-hmm. Казахстан, він mm-hmm. це публічно каже. Єдина перша леді – це Лукашенко. Ну, що там, ну це як я не знаю. Перша леді Лукашенко. Ну, а кто? Ну, а там... Естественно, это дает очень большие, скажем так, привилегии им, и шансы на успех у них намного выше.